Шановні друзі, я тримав руку довго, я нікого не перебивав, і хочу тут висловити декілька тез. Перше, з яких говорив ви, Олег Михайлович, що стосується вашої формули, як би це все мало відбуватися, про спочатку відведення військ за кордон, контроль над кордоном і так далі. Це є насправді ідеальна формула, і так, якби все мало складатися. І знову ж таки, виникає у мене питання, а чому цього не відбулося раніше? Чому цей конфлікт був? Чому ці переговори? І чому в загальному вирішення цього питання було заморожене ще з 2016 року, якщо говорити, так? Це є перший момент. Я ні до чого не апелюю, просто виникає питання, чому цього не було зроблено раніше. Що стосується того, що говорив... Що Путін цього того, не хоче. Що, пане Олексій, ви в два рази старший за мене майже, не перебивайте. Ні, ну так ви б задали питання, я про це відповідаю, тому що Путін цього питання, не хоче. Я ж вам питання не задаю. У нас дискусійна студія, я думаю, можна дискутувати ходу репліки. А кому ви задали питання тоді? Ну ви ж задали питання. Пане чому Олексій, так не відбувається? Так не відбувається, тому що Путін цього не хоче. Чому так не відбувалося? Тому що Путін цього не хоче. Це вірно. Путін веде війну проти нас, а ми проти Путіна. Пане Олексію, на сьогоднішній день президент Зеленський запропонував якусь альтернативу вирішення цього питання. Ця альтернатива на сьогоднішній день... Я не почув цю альтернативу. Ця на сьогоднішній день. Де ця альтернатива? Це на сьогоднішній день є альтернативи. Це про те, що говорив... Я відповідаю. Це про те, що говорив пан Роман, коли ми не чуємо конкретної дорожньої карти, ми не розуміємо, про що буде говорити президент Зеленський там... Безпосередньо нормандському форматі. Нормандський саміт, пане Олексію, я говорю. Дозвольте, будь ласка, мені закінчити. Тому що кожен дякую. Йде туди щиро своїми пропозиціями. Тому і ми говоримо про те, що президент Зеленський їде задавати конкретні питання. Питання коли? Коли відбудеться остаточний обмін полонених, якщо всіх на всіх, то коли це буде відбуватися? Він говорить про те, коли будуть повернуті території, і найголовніше, коли настане остаточний мир. Він їде задавати туди конкретні питання, і що буде в разі того, якщо на це Путін не піде, або ж якщо він цього не дотримається. Так що буде? На сьогоднішній день він їде задавати туди ці питання. Друзі, наголошую, вперше за три роки ми рухаємося в тому напрямку, якому Україна довгий час цього чекала. На превеликий жаль, на сьогоднішній день з агресором потрібно говорити. На превеликий жаль. І якщо в загальному люди вчать історію і говорять про мистецтво війни, кожні війни закінчувалися в кінцевому результаті переговорами. На превеликий жаль, сьогодні з Путіним потрібно говорити. Так, тому що це є одна з формул нашої перемоги. Зрозуміло. Тобто план Зеленського, це задати питання Путіну. Слухайте, це не капітанський конкурс КВН. Що ви пропонуєте? Яка ваша Путіну? Пропозиція? Дуже просто. Можна вивести на екран цю картинку Зеленського? Перепрошую, чи можна почути? Демонстрували. Там. Скріншот на одну хвилину, ну одну секунду. Можете? Зараз наші редактори не кажуть. Я вам просто фактажом. Справа в тому, що поруч з Зеленським під час цього того звернення, яке ви показували, я думаю, що багато з людей не знає, хто це стоїть. Можемо по, о, оце в правому, може трішки там, бо тут його ще не видно. От там, от, бачите, морда, правому, да, в правому куті. Це такий Андрій Єрмак. Да. Ні, це Жовква. Де трішки далі, напевно, він буде, його буде видно, бо далі його було видно. Значить, зараз, це міністр, це тіньовий міністр закордонних справ в Україні. Бо в Україні ж зараз як є? Є формальний президент Зеленський, тіньовий Коломойський. Є формальний прем'єр Гончарук, тіньовий Дубілет. І є формальний і міністр закордонних справ. О, ось зараз там з'являється Єрмак. Пристайко, ой, оце Єрмак зелені, виходить, дивіться в кут. Значить, це Єрмак, згідно свідчень в Конгресі США. Це не в Україні хтось сказав, не на якомусь ток-шоу, не наші політики. Це свідчення в Конгресі США. Коли йому сказали, що ж ви так ненавидите Порошенка особисто, він достав, це каже Тейлор, це посол, фактично посол США в Україні. Він достав фотокартку свого брата і сказав, тому що Порошенко винний в тому, що мій брат загинув. Значить, що це означає? Що він у тій війні, яка відбувається, звинувачує не Путіна, який цю війну почав, захопив Крим, Донбас, вбив 13 тисяч українців, а каже, що винна український верховний головнокомандувач. І це він каже американцям. Скажіть мені після цього, як може ці американців, як їх можна питати, тримайте санкції проти Росії? Олексій. Так що ж він сам каже, що це ми самі винні? Ось він там стоїть. Олексій, ось вам фактаж. Олексій, ось вам весь фактаж.